Ми доставляємо гуманітарну допомогу в прифронтові села і також за необхідності евакуюємо громадян. Волонтери, це мається на увазі люди, які йдуть до лав патрульної поліції, але вони будуть поза штатом? Ми набрали до лав патрульної поліції Запорізької області 121 поліцейського. Аби не йти до ТЦК або не йти захищати безпосередньо в сили оборони батьківщину, йде до патрульної поліції. У нас вже є і ветерани війни, які пройшли найгарячіші точки. Пане Олександре, я вас вітаю в нашій студії. Вітаю. Сьогодні будемо говорити про роль патрульних поліцейських зараз під час війни. Власне, наскільки змінилися обов'язки, оскільки вже цьогоріч другий рік від повномасштабної війни, і наскільки змінилася роль патрульного поліцейського? Коли почалося повномасштабне вторгнення, наші задачі дуже розширилися. Ми почали евакуацію громадян, супроводження громадян, тому що ми пам'ятаємо, що як тільки почалось повномасштабне вторгнення, люди не розуміли, що їм робити, куди їм їхати, були дуже великі пробки на автошляхах. Патрульна поліція забезпечувала евакуацію громадян, супровід громадян, направлення громадян. Також у нас є група маломобільних громадян, з якими ми також проводили дуже велику роботу. Спектр дуже розширився, і гарячу лінію 102 ніхто не прибрав. Люди телефонували на гарячу лінію 102, їм була потрібна допомога, як і в звичні часи. Також у нас наклалися ракетні удари, обстріли регулярні. Також у нас був блекаут. Також це був певний виклик, тому що не було світла, не працювали світлофори, вулична мережа не працювала. Тому ми це аналізували, виявляли пікові навантаження і виставлялися заздалегідь, опрацьовували. Десь працювали з органами місцевого самоврядування, щоб деякі світлофори запітати автономно. Тобто це був такий дуже великий виклик, і я рахую, що патрульна поліція в цілому з ним чітко спрацювала. У нас тісна співпраця з громадянами. Якщо громадяни бачать підозрілих осіб, можливі якісь літальні пристрої, дрони або просто підозрілі транспортні засоби, вони телефонують. Ми з усіма службами опрацьовуємо цю інформацію. Також ми розуміємо, що прошлу зиму ворог був націлений на об'єкти критичної інфраструктури. Ми також там підсилювали патрулювання для виявлення і опрацювання контрдиверсійних груп з різними структурами області. Якщо від початку повномасштабної війни ми бачили, що масово люди виїжджали або самостійно, або допомагали волонтери евакуювати, також правоохоронні структури. Зараз так само вас залучають до, наприклад, евакуації, якщо вона потрібна, чи виїжджаєте? Ми залучені в цей процес і ми доставляємо гуманітарну допомогу в прифронтові села і також за необхідності евакуюємо громадян. А чи були готові, власне, патрульні поліцейські до такого функціоналу, оскільки їхні обов'язки в мирні часи до початку повномасштабної війни – це одна справа, а зараз чи потребували, можливо, додаткових навичок і проходили навчання? Патрульні поліцейські почали ще більш щільно опрацьовувати всі протоколи до медичної допомоги, щоб, тому що спектр ушкоджень громадян, він став інший, мінно-взривні, осколкові поранення, ті ж самі контузії, плюс дуже великий спектр цих завдань, і патрульні також вчилися виявляти вже вибухові пристрої не цивільного життя, а військового. Тобто пильність, ряд заходів по контрдиверсійних діям, також це певний пласт інформації. Тому патрульні все це опрацьовували, розбудовували свої скіли і працювали в даному напрямку. Начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров говорив про те, що будуть посилюватися заходи, саме буде відбуватися ідентифікація населення, верифікація даних, перевірки. Можливо, знаєте, чи будуть і патрульних поліцейських залучати до перевірок? Звісно, патрульна поліція знаходиться у силах оборони області. Ми також залучені до цих заходів. Це спеціальні заходи, направлені на комплекс заходів для забезпечення безпеки громадян, також контртерористичні заходи, це перевірка, опрацювання підозрілої інформації. Патрульно-поліцейські так виставляються, і з усіма службами ми працюємо в даних заходах.
Власне, щодо перевірки інформації, також бачимо, що впродовж повномасштабної війни так діють блокпости, діють перевірки на вокзалах, наприклад, чи залучають і патрульних поліцейських до таких перевірок. І, власне, для чого ці перевірки? Давайте роз'яснимо. Так, патрульні поліцейські і на ЖД вокзалі, і на автовокзалі, і в цілому на патрулюванні. По-перше, це превентивна діяльність. Присутність поліцейського, перевірка. Також ми ж не виключаємо, що це скупчення громадян і, ну, як є певні завдання, але і у громадян є певний запит на безпеку. Вони бачать, що поліція присутня на вокзалі. Громадяни під час якихось своїх будь-яких питань можуть звернутися до поліцейського, попросити допомоги, і поліцейський завжди їм допоможе. Патрульні поліцейські виключно для цього і там і потрібні, щоб опрацювати будь-який запит на безпеку громадянина. А чи не буде якихось змін, оскільки так само ви зазначаєте скупчення, так? Це ж можливо, поки люди будуть стояти в черзі, аби їх перевірили, щоб уникати ось таких скупчень, можливо, якось будуть розділяти? По-перше, це розділяється по часу і чітко моніторюється ракетна небезпека. У разі можливої якоїсь безпеки, небезпеки, є безпечні укриття біля ЖД вокзалу, автовокзалу, куди будуть направлені громадяни для забезпечення їх безпеки. Блокпости. Чи залучають патрульних на патрулювання, власне, на блокпостах? Так, звісно, патрульні поліцейські є певний перелік блокпостів. Часть цих блокпостів закріплена за патрульними поліцейськими. І ми також, як усі сили оборони, проводимо патрулювання, проводимо перевірку, виявлення та контрдиверсійні заходи, як і усі сили оборони. Ми залучені на ці блокпости. Чи є серед патрульних поліцейських ті, які пішли захищати безпосередньо в сили оборони, наприклад, такі як гвардія наступу «Лють», наприклад, можливо, є інші підрозділи, які саме сформовані з патрульних поліцейських? Так, звісно, у нас дуже багато добровольців, ну, під час початку повномасштабного вторгнення пішли і в ЗСУ, і коли почала формуватися штурмова бригада «Лють», також саме запорізькі патрульні поліцейські виявили бажання нести службу, і по теперішній час вони проводять всі заходи наступальні у складі бригади «Лють». А за час повномасштабної війни, так, скільки триває, чи є охочі і, власне, скільки їх, чи збільшилась кількість охочих вступити до лав патрульної поліції? Ну, можу зазначити, що за прошлий рік ми набрали до лав патрульної поліції Запорізької області 121 поліцейського, 30% з яких – це дівчата. Тобто це, якщо у порівнянні, наприклад, кількість зросла? Ні, залишилась більш-менш така сама, як і в мирні часи. Але можу зазначити, що з'явилися у нас такі певні категорії, як волонтери також до нас приходять, тому що вони хочуть забезпечити безпеку міста, розуміють, що є певні потреби. Зараз дуже великий запит у громадян на безпеку, і тому певна кількість поліцейських підсилюють патрулювання, знаходяться в нічний час і забезпечують безпеку громадян. Давайте трішки розберемось. Волонтери. Це мається на увазі люди, які йдуть до лав патрульної поліції, але вони будуть поза штатом чи яким чином? Ні, вони проходять 6-місячні курси і стають повноцінним поліцейським. А що мається на увазі тоді волонтери? Які до служби вже в поліції займалися волонтерською діяльністю. А, тобто не мали профільного фаху, наприклад? Так, це вірно. Але у них є бажання і вони пішли до нас на службу. А які зараз критерії відбору до патрульної поліції і чи змінилися вони? Вони не змінилися. З 18 років ви можете подати анкету, пройти тест на знання законодавства, логіку, потім пройти військово-лікарську комісію і потім вже здати ФІЗО. Відтискання, підтягування, біг, комплексна силову вправу. І якщо ви відповідаєте даним критеріям, ви приходите на остаточну співбесіду, яка проводиться як з громадськістю, залучена громадськість туди, задаються певні, ну, є певні критерії оцінки, також задаються певні питання, і якщо ви проходите цю співбесіду, то ви направляєтесь на 6 місяців на вже фахову профільне навчання. До скільки років можна вступати до лав патрульної поліції? До 40 років ми вас чекаємо. А чи не буває зараз такої ситуації, наприклад, якщо хтось чи з дівчат, чи з хлопців хоче вступити до лав патрульної поліції, але перед тим, як вступати, чи треба проходити і відзначатися, наприклад, в центрах комплектування, так, військоматах, як раніше називалися, наприклад, і цих людей будуть відбирати для захисту батьківщини безпосередньо? Обов'язково потрібна справка з військомата, з ТЦК.
Але це ж рекрут, також рекрут. Як ТЦК проводить рекрут, так і ми проводимо рекрут. Буває, що і ТЦК, так сказати, спілкуються з нашими кандидатами, і деякі виявляють бажання йти в Сили оборони в ЗСУ. Не потрібно там проходити ВЛК, вони проходять ВЛК, військово-лікарську комісію, вже під час вступу в патрульну поліцію. Тут, умовно кажучи, не буває такої, знаєте, колізії, що хтось когось перехопить швидше? Ні, не буває. Це відлажений механізм, і тому тут все в порядку. А не бувало у вас, наприклад, таких випадків, що хтось, аби, наприклад, так, аби не йти до ТЦК або не йти захищати безпосередньо в Сили оборони Батьківщину, йде до патрульної поліції? Ні, як правило, люди зараз вже приходять після того. У нас вже є і ветерани війни, які пройшли найгарячіші точки і вже приходять в патрульну поліцію нести службу. Тобто такої колізії не буває. Ветерани війни мається на увазі вже безпосередньо повномасштабної, чи є ще хто з 2014-го, наприклад? Ті, хто з 2014-го, у нас дуже велика кількість таких ветеранів, які пройшли війну у 2014-му, і вже є ті, хто пройшов війну, отримав деякі поранення і прийшли вже під час, після такої повномасштабної фази. Для них є якісь відмінності, наприклад, знову ж таки, щоб влаштуватися на роботу? Звісно, ми враховуємо їх досвід, також розуміємо і чітко опрацьовуємо кожен кейс індивідуально. Але общі критерії, вони однакові для всіх. Якщо говорити трішки про ті реалії, які нас супроводжують, так, а це, власне, виклики, які надходять, оскільки, окрім викликів, пов'язаних з повномасштабною війною, наприклад, де можуть дзвонити про ту ж саму, як ми з вами говоримо, евакуацію, потреби, підозрілі предмети, на які ще найчастіше зараз виїзди доводиться виїжджати, так, і які виклики надходять? Скажімо, побутові, можливо, причини? Є побутові конфлікти, є сімейні сварки, є вживання алкогольних напоїв, є дорожньо-транспортні пригоди, з потерпілими, місто живе, і всі аспекти цього життя, вони також присутні, і поліція опрацьовує дуже велику кількість викликів. Тобто можу зазначити, що це майже 63 тисячі викликів за 2023 рік. Тому функціонал, він розширився, але попередні завдання з патрульної поліції ніхто не знімав. Їх дуже багато. Це як опрацювання крадіжок, підозрілої інформації, грабунки, також вбивства, тяжкі тілесні ушкодження. Тобто місто живе, і ми виконуємо той функціонал, який був і до повномасштабного вторгнення, і накладається ще певний функціонал прифронтового міста. Патрульна поліція несе свою службу цілодобово, і ми також регулюємо питання, щоб не було порушень комендантської години. Тобто вночі повністю ми закриваємо місто і опрацьовуємо, щоб не було порушників комендантської години, щоб не рухався транспорт, громадяни, тому що вночі також поліція проводить певні заходи, коли громада відпочиває і спить, патрульна поліція з іншими службами опрацьовує всю інформацію і робить середовище безпечнішим. ДТП. Ви згадали за дорожньо-транспортні пригоди, які, звичайно, тривають, так, що до повномасштабної війни були, що зараз під час повномасштабної війни. Чи збільшилася їхня кількість за час повномасштабної війни? У 2023 році ми провели дуже великий комплекс заходів щодо попередження, щодо превенції, щодо конструктивних засобів зменшення аварійності. І ця цифра пішла вниз. В 2023 році. В 2023 році у нас було 3049 ДТП. Також в місті Запоріжжя ми впроваджували проєкт Vision Zero щодо порушення аварійності і вже встановили два підвищених пішохідних переходи, як на набережні, і на автовокзалі. Там на цих локаціях у нас були завжди ДТП з потерпілими і загиблими. І от спочатку, як ми встановили ці засоби, там ноль ДТП. Ноль. Навіть немає так званих стуканчиків, коли просто залізо. Тобто це повністю змінює транспортний поток, змінює швидкість транспортному потоку, тому що основна причина ДТП – це швидкість. Коли громадяни перевищують, вони можуть не бачити пішоходів, невірно маневрують і стаються дорожньо-транспортні події, в тому числі з потерпілим. Тому ми зменшуємо швидкість транспортному потоку і це становиться безпечно. От на двох цих локаціях повністю у нас немає аварійності, вона нульова. Це за який період, коли були встановлені і, власне, скільки вже діють? Ці підвищені пішохідні переходи вже встановлені більше, ніж 7 місяців. Хочу зазначити, що там були десятки ДТП і навіть були загиблі. А зараз там немає ні загиблих, ні травмованих, ні просто ДТП.
проєкти. Ми вже провели аналіз вулично-шляхової мережі, комплексно підійшли до цього питання. І вже на органи місцевого самоврядування першочергово подали 20 точок, які можна опрацювати, встановити, і це буде дуже великий ефективний КПД. Щодо того, що ми зараз бачимо після зими, розбиті дороги, так? Це автошляхи по місту, це будь-які і центральні, і ті, що внутрішні, знаходяться біля будинків. Чи також опрацьовувати ці дані, аби подати і, власне, зазначити, так. Бо через це також можуть бути ДТП? Так, звісно, ми опрацьовуємо всю вулично-шляхову мережу, контролюємо, виносимо відповідні матеріали, як адміністративні, так і відповідні приписи для міської влади, щоб вони проводили ремонт дороги і всі ці дані, негативні фактори опрацьовували, щоб їх не було. Тому ми дуже контролюємо це питання і відповідні вимоги виписуємо органам місцевого самоврядування. Від початку повномасштабної війни камери по місту виключали, так? Це ті, що, наприклад, фіксували дорожні правопорушення, перевищення швидкості, зокрема, так, де могли водії отримувати штрафи для сплати в дії безпосередньо. Зараз чи включені вони і чи не шкодить це і військовим, оскільки логістичні шляхи пролягають і через місто? Ми всі ці питання контролюємо, наразі вони не працюють, але щоб не було піку навантаження, швидкісного навантаження на вуличну шляхову мережу, ми виставляємо труками поліцейські наряди з приладом вимірювання швидкості. І вони закривають цю потребу і опрацьовують ці питання вже з водіями, щоб водій... У нас чітко є перелік місць, де ми можемо знаходитись і вимірювати дану швидкість, тому ми працюємо в цьому напрямку дуже щільно. Зокрема, безпосередньо щодо камер, так? Оскільки начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров зазначав, що якщо буде потреба, то буде збільшена кількість камер містом, аби для забезпечення безпеки населення. Чи будете також опрацьовувати дані з цих камер і чи вже знаєте про цю ситуацію, щоб не було, знову ж таки, витоку інформації? Звісно, фахівці кібербезпеки опрацьовують питання, щоб це було безпечно. Можу зазначити, що там дуже фахова робота ведеться в цьому напрямку, але питання безпеки і камер, воно стоїть вже давно. В тому році було встановлено майже 130 камер, як і на вулично-шляховій мережі, так і в місцях скупчення громадян. Ну і також вже керівник ОВА зазначив, що ми будемо ще розбудовувати цю систему, щоб вона допомагала як силам оборони, так і безпеці в місті. Це безпекові камери, які ведуть фіксацію переміщення, повністю от камера спостереження. Це не камера фіксації швидкості. І, власне, пане Олександре, на завершення, які проекти, можливо, оскільки 2024 рік тільки розпочався, але, можливо, вже є якісь напрацювання, проекти, які б хотілося вам реалізувати як патрульним поліцейським в цьому році? Ми будемо розбудовувати наш проект Vision Zero. Це як превентивно, робота з громадянами, робота з автошколами. Ми проводили роботу з громадянами «Підсвітись», щоб громадяни себе позначали на вулично-шляховій мережі, щоб їх водії бачили. Також ми дуже багато працюємо з дітьми, наш шкільний офіцер. Дуже велика кількість проєктів, так зразу всі і не розкажеш. Але робота ведеться як з дітьми, так і з громадянами, так і з водіями, так і по домашньому насильству. Також ми з органами місцевого рядування зробили такий великий мурал, присвячений домашньому насильству, який він вийшов на всеукраїнський такий масштаб, який привернув увагу до теми домашнього насильства. Тому ми дуже опрацьовуємо дуже багато проєктів, і патрульна поліція вживає максимально заходів для забезпечення безпеки громади і комфортного безпечного середовища. Пане Олександре, я вам дуже дякую за розмову. Дякую вам.